Мої вітання, шановні глядачі. Сьогодні запрошую вас на чергову цікаву подію для жителів міста. Обласний палац культури збирає усіх поціновувачів мистецтва на мюзикл «Нотр-Дам де Парі», в якому задіяно більше 60 артистів та 10 тонн звукового та світового обладнання. Давайте поспілкуємося із жителями міста та артистами. Ходімо. Можно сказать, что и форма свидания. А вообще, какие ожидания у вас? Только позитивные. А с «Нотр-Дам де Пари» уже знакомы с этим произведением или пришли просто знакомы? С произведениями знакомы, да. Да. Какие впечатления и ожидания, возможно, что будет лучше или дальше? Ну, надеемся, что будет лучше. Ожидаем чего-то такого величного, интересного. Ну, не ставимо в порівнянні того мюзиклу, який був у 98-му році, але все одно очікуємо чогось дуже приємного і захоплюючого. Ми зараз побачили Ксюшу, яка теж прийшла вместе з батьками, правильно, да? Посмотреть «Нотр-Дам де Парі». Які у тебе очікування? Що пісня буде, що танці. А пришла вообще ты почему? Родители тебя взяли или у тебя было желание прийти? Желание. Желание, да? Вы знаете, это чудо случилось. Собралась потрясающая команда, которая мне очень близка по духу. 7 лучших голосов Украины. Ребята, которые чувствуют эту музыку сердцем. Каждое их слово, несмотря на то, что он звучит по-французски, оно доходит до зрителя, который даже не знает этот язык, потому что это музыка о любви, о вечных чувствах. И в таком исполнении она не может быть не понята. Поэтому, конечно же, самое главное, это огромная радость, что Господь Бог дал нам счастье соприкоснуться с этой музыкой и донести ее, мне кажется, не хуже, а может быть, это даже и лучше, чем наши французские коллеги. Дуже приємно, що зібралися навколо нас такі дві красуні. І саме цікаво, що в моїй кар'єрі, напевно, це самі чисті голоси, що я чув своїми вухами. Так що для мене дуже приємно з цими двома дівчатами знаходитися на одній сцені. Я думаю, що наші дуети стають дуже ніжними для глядача. І, як ви бачили сьогодні, нас дуже класно підтримували. А для Вікторії Васаласі цей мюзикл не є дебютною роботою, адже раніше доводилося приміряти роль легендарної Едіт Піаф. У мене таке відчуття, що я в минулому житті була француженкою. Тому мені було надзвичайно приємно спробувати себе в такій зовсім іншій протилежній ролі. Ну, це абсолютно дві протилежні постаті – Едіт Піаф і Флёр де Ліс. Я дуже сподіваюся, що мені це вдалося. І я це роблю з великою любов'ю і натхненням. А поки тривав антракт, ми встигли ще раз поспілкуватися з глядачами. Великолепне впечатлення. Хороший оркестр, дуже хороший світ, хороші солісти, нам дуже подобалось. Відправили зараз кусочки відео дочері в Париж. Вона живе в Парижі, тому їм це дуже приємно. Сонечко, скажи, будь ласка, як тебе звати?
Миша. А Мишенька, понравилось тебе? Да. Дяди и тети красиво поют? Да. Я так понимаю, что родители тебя вот это заставили, да, прийти посмотреть? Да. Моя ты лапонька. А хочешь посмотреть еще продолжение? Да. Отож, дорогі друзі, поспілкувалися з артистами, і я хочу сказати, в передочікуванні другого акту, тому що просто неймовірне дійство, а про це вже визнають усі глядачі, ну і, звичайно ж, я вам рекомендую, дивіться далі, це неймовірне шоу. Зал довго не відпускав артистів, чим неймовірно здивував трупу. Арсен Мірзоян зізнався. Для нас це вперше, коли люди підводяться наприкінці першого акту. Тому фірмачі всі. Віктор Дяченко, Олександр Пан, спеціально для програми «Новий день».